Вітаю! В ефірі телеканалу «Відкритий» працює прес-центр. З вами у студії я, Анна Кравчук. Решетилівська траса, особливості будівництва та коли його планують завершити, сьогодні про це будемо говорити разом з нашим спікером. Я рада вітати в прес-центрі «Відкритого» виконуючого обов'язки начальника служби автомобільних доріг у Дніпропетровській області Олександр Коломійцев. Пане Олександр, я вас вітаю. Доброго дня. Вперше за роки незалежності України зводиться траса з нуля. Чому виникла така необхідність? Ну, скажу відверто, це найобітніший план України, тобто він знайшов свою реалізацію саме в Дніпропетровській області. Це траса довгоочікувана, бо ну, взагалі до цього не існувало такої дороги, дороги на Київ, яку ми рухали, це дорога першої категорії, найвищої категорії, яка є згідно наших державних будівельних норм. Це дорога сучасна, вона має дві полоси смуги в одному напрямку. Якщо порахувати, це чотири напрямки руху в зворотньому напрямку, але ж це найобітніший план, який зараз є. До цього ми експлуатували це обласні дороги, сільські дороги, міські дороги, тобто ми експлуатували для того, щоб доїхати до міста Києва, експлуатували дороги місцевого значення. Такого не повинно навіть було бути, бо взагалі ці дороги були не пристосовані для того, щоб їх використовувати, бо там є окремі нормативи щодо навантаження, не повинні були вантажівки рухатись цими дорогами. Це проводило і до руйнування, і полоси, то що у нас полоса в одному тільки напрямку, це приводило і до великої кількості дорожньо-транспортних пригод на цих ділянках траси. Тобто виникло бажання давно, але ж саме програма «Велике будівництво» дозволила розпочати, продовжити ці проекти і вивести його на такий високий етап, як саме будівництво. А чому взагалі дійсно так сталося, що за стільки років не було такої зручної, швидкої і, певно, безпечної дороги саме між Дніпром та столицею? Знаєте, як навіть коли спілкувався до цього, казали, що Дніпро вже давно заслужило, щоб мати таку дорогу до Києва. Чому? Ну, взагалі, то не вистачало коштів, то не було гарних проєктів. Ну, ми зараз теж зустрічаємо багато питань, які ми вирішуємо в ході нашої діяльності. Це і видача дозволів, і відведення земель, і планування по дуже таким складним участкам, по яким проходить дорога. Це і болота, і переходи через річки. Ну, тобто, ну, взагалі, це питання назріло, але ж, знаєте, як ну, вирішили його тільки одиниці, тільки зараз. Ну, наскільки я розумію, така найвизначніша, скажімо, вигідніша сторона того, що будуться траси, це те, що зменшиться час на дорогу до Києва. Наскільки він зменшиться? Ну, дорога у нас 56 кілометрів у цьому напрямку. Ну, по-перше, давайте порахуємо час. От, якщо ми рухаємося дорогами, яка зараз існує, це ми проїжджаємо декілька декілька таких дорог, які не призначені для цього. Це обмеження щодо швидкості, обмеження щодо безпеки руху. Ну, взагалі, ця дорога дозволяє не тільки економити час, але й економити кошти. Бо якщо так порахувати, то експлуатація дорог місцевого значення, як вона зараз експлуатується, тобто експлуатується в такому авральному режимі, можна так сказати, бо якщо порахувати поток автівок, скільки вони рухаються на добу, то у нас по Н-31 заплановано більше 25 тисяч автівок на добу. Тобто це дуже велика кількість автівок. От, щодо розрахунків, от у нас, коли пригода сталася на мосту Чортомлик, і ми зробили об'їзд, у нас складав 27 кілометрів, і ми порахували, тільки за місяць пального витрачається автівками на 10 мільйонів гривень додатково. Ну, тобто це дуже великі гроші. А якщо ми тут, так, там було рух у нас національна дорога, там у нас 9,5 тисяч автівок на місяць, то тут у нас 25 тисяч автівок. І порахуємо ще швидкість, яка, і скільки ми знімемо з експлуатації доріг місцевого значення, тобто ми не будемо витрачати кошти на відновлення цих доріг, бо вони не будуть руйнуватися в такому темпі, як зараз. Ну, тобто, ну, якщо порахувати, то це макроекономічний показники дуже великі навіть для області. Дякую за відповідь. Дійсно,
Проєкт відрізняється своїми масштабами, але ви неодноразово зазначали, що він відрізняється інноваціями. Розкажіть, будь ласка, про особливі технології. Ну, ми будуємо згідно державних будівельних норм. Це ті стандарти, згідно яких проєктувальник вносить проєктне рішення до кожного проєкту. І згідно цього проєкту проходить будівництво траси. Тільки нові матеріали у нас використовуються, нові технології, які дозволено використовувати в будівництві. Ну, як приклад, можна сказати, що у нас верхній слой, у нас використовується слой ШМА. Тобто цей слой дозволяє, він, можна сказати, в будівництві не дуже новий, але ж це інноваційний продукт. Він дозволяє більше, верхній слой має більш високий термін експлуатації, і він більш пристосований саме для таких трас. Це LED-освітлення, яке у нас, якщо у нас раніше там були експериментальні участки, ділянки, де ми ставили LED-освітлення, то зараз у нас в проєкті нас передбачено, що у нас встановлено тільки LED-освітлення. Це, по-перше, це дуже якісне освітлення, по-друге, високий термін експлуатації, тож не потрібно кожного разу рухатись і заміняти лампи, які у нас дуже швидко виходять експлуатації. І, скажімо, те, що у нас іде економія навіть освітлення, тобто ну, ці лампи не дуже так використовують багато живлення, як ті ж самі ртутні лампи. Тобто, щодо енергоефективності, то можна сказати, що набагато зменшаться енерговитрати. Так, ну у нас на цих ділянках у нас ну вже ми можемо побачити, що це дійсно такий інноваційний підхід. Він приводить до того, що у нас іде економія електрооживлення саме на трасах. Тобто, ну це по-перше, це безпека. Ну ми ж теж до цього рухались, да, бачили, як їдеш там. Ну через одну лампа горить. Ну і добре, що хоча через одну. Чому так? Тому що коли малий термін експлуатації цих ртутних ламп приводить до того, що вони дуже часто потребують заміни. І це ж для того, щоб заміна, треба, щоб виїхала бригада, вони виставляють огороджувані знаки, міняють ці лампи, ну це додаткові кошти витрачаються. Ну, тобто, це таке теж, якщо порахувати у масштабах всієї дороги, то тут ну, дуже великі кошти економляться. У проєкті нової траси заявлені багаторівневі розв'язки. Розкажіть про них більш детально, де вони будуть розміщені, які особливості їх будівництва. Чому пішли так по такому самовирішенню в проєктах багаторівні розв'язки? Це ну, тільки заради безпеки. Бо у нас вже є приклад на трасі Н-31, так звані кільцеві розв'язки. Вони побудовані згідно державних будівельних норм. Проєктанти вклали рішення. Згідно норм, так, це рішення правильне. Але, як показав опит у нас експлуатації цих ділянок, то вони не приводили до безпеки руху. Тобто це стало місцем концентрації дорожньо-транспортних пригод. І зараз ми навіть ці ділянки ми плануємо, як перебудувати так, щоб повисити безпеку руху. Коли йде дорога першої категорії, 1Б, як у нас траса Н-31, і перетинає її дорога сільська чи міська дорога, сільська дорога чи територіальна дорога, то у нас, згідно ДБН, можна побудувати державних будівельних норм, розв'язку в одному рівні. Але коли йде великий рух по трасі національного значення і перетинає якась автівка з дороги іншої категорії, яка має роз'їхатись по цій дорозі, то для заради безпеки повинна робити розв'язки в різних рівнях. Тобто, щоб не припиняти рух автівок, які рухаються по національному дорозі, і не заважати проїжджати дорогам, які рухаються сільськими дорогами. Дійсно, ви вже от зазначили, відповідаючи на це запитання, що на роз'їзді цієї траси вже були випадки якихось аварій. Як я розумію, зараз ця проблема буде вирішуватися. Розкажіть, як саме? І взагалі це помилка була при проєктуванні ось такої ділянки? Ну, не можна сказати, що помилка, бо ми це питання ну, дуже ретельно виясняли, як це сталося. Да? Тобто при проєктуванні, згідно норм, у нас була розв'язка запланована в одному рівні. Потім проходить такі
так названі секції, технічні наради, де обговорюється це питання. І велике коло фахівців, вони підтверджують, що да, таке рішення повинно бути в нашому проєкті. І після того, як ми отримуємо проєкт, він проходить експертизу, після цього будівельна організація вже будує цю кільцеву розв'язку. Але було пораховано кількість автівок, які будуть рухатися по цій дорозі, саме по Н-31. А коли у нас ми відкрили цю ділянку, у нас додатково ще місцеві мешканці, вони поїхали сільською дорогою, потім доїжджали до національної дороги, і на цій розв'язці почалися дуже велика кількість дорожньо-транспортних пригод. Тому зараз у нас проведено обстеження цих ділянок, будуть встановлені обмеження щодо руху, тобто ми перекриємо центральний переїзд після того, як ми це питання буде узгоджено з Національною поліцією України. Ми закриємо центральний переїзд, і автівки будуть рухатися з кільцевою розв'язкою. Це підвисить безпеку руху, але потім ми додатково закажемо проєкт. От, і будемо робити більш безпечну розв'язку, тобто в двох рівнях. Ну, вже маючи досвід того, що у нас от така концентрація ДЦП. Тобто це рішення має право на існування, але ж, як показала практика, саме в цих містах дуже велике навантаження автівок. І треба це враховувати. Бо, знаєте, як рахувати гроші чи рахувати життя? Ну, коли йде мова про життя, мабуть, не треба рахувати гроші, бо і життя людини, воно є найвищою цінністю, чим побудувати кільцеву транспортну розв'язку в двох рівнях. Дякую вам за відповідь. Взагалі, найголовніша певна проблема автошляхів – це перевантажені фури. Чи є якийсь механізм протидії цьому? Ну, можна сказати так, що коли проєктувалися дороги ще в часи радянські часи, ну які були у нас вантажівки? Це були ну зіли, мази. Вони мали навантаження ну не дуже велике, так ну там 10 тонн, бо фахівці скажуть скільки. Зараз ми бачимо вже автопоїзди, які рухаються, і це ну велике навантаження на дороги. Це приводить до руйнування дорожнього полотна. Тому не всі водії у нас їздять, бо у нас, коли проєктується дорога, ми розраховуємо, яка вантажівка, який вантаж можна рухатись по цій дорозі. Бо не всі у нас водії, на жаль, виконують правила і роблять перегрузи. Після того, як він їде з перегрузом, він продавлює дорожнє полотно і з'являється ямковість, з'являється калійність, йде руйнування дорожнього полотна. Якщо це трапилося у зимовий період і так званий переход через ноль, тобто, коли у нас нульова температура йде на підвищення, а потім на зменшення температури, то в тріщини попадає вода, і вона замерзає, і йде руйнування дорожнього полотна. Це приводить до ями. Тобто, ну, тільки проїхали декілька вантажівок з перегрузом, і це приводить до того, що у нас руйнується дорожнє полотно. Тому «Укравтодор» пішов далі по цьому питанню, і маючи досвід уже використання таких засобів, як ВІМИ, це система зважування в русі. Вони, ну, ми зараз встановлюємо автоматичні системи, які дозволяють в русі вантажити автівки. Що, як це виглядає? Тобто це додаткові такі рійки, які вмонтовані в дорожнє полотно і камери. Навіть коли водій їде, він не побачить. Ну, він побачить, що є якесь обмеження, не обмеження, а що є якесь в дорозі, в полотні якийсь пристрій стоїть. Але ж він не повинен навіть скидувати швидкість. Він проїхав, і ця система дозволяє в русі звантажити автівку. Навіть вантаж йде по осям, скільки йде навантаження на кожну ось. Потім ця інформація йде до Укртрансбезпеки, бо це єдиний орган, який має право накладати штрафи на перегрузи. І до Національної поліції. Отримуючи цю інформацію, вони вже зупиняють автівку, яка вже має перегруз, і потім додатково її вантажать, і составляється протокол. Що це, в чому якість цього? Бо до цього стоїть Укртрансбезпека, організація, яка займається саме виявлення в цим перегрузів. Вони кожну автівку зупиняють, чи зупиняють, там бачать, що вона, да, навіть на їх погляд, вона їде з перегрузом. Потім заїжджає вона в так звану ділянку, де у нас проводиться зважування. Там вони переважують її. Це приводило до того, що автівки зупинялись, велика кількість автівок скупилася на трасі, і ну,
було дуже багато скарг, бо водії скаржились на те, що ми не маємо перегрузу, а ви нас зупинили, ми втрачаємо час. А так ми тільки можемо зупиняти ті автівки, які дійсно мають перегруз в своїй автівці. Дякую за відповідь. Давайте вже так будемо підсумовувати потроху нашу прес-конференцію. Які взагалі роботи з будівництва траси вже проведені, які наймасштабніші об'єкти траси збудовано, які в роботі? Навіть можна вже проїхати. Я навіть запрошую, що можна проїхати. У нас від нульового кілометра, це так звана заправка Воха, вона всім відома, да? Можна проїхати з нульового кілометру по трасі Н-31, подивитися, як вона вже добудована, в якому вона стані. Побачити навіть, що таке траса першої категорії, що таке національна дорога і що таке велике будівництво. Можна доїхати 28 кілометрів до каналу Донбас-Західний і потім, якщо у вас є, якщо ви рухались до Києва, проїхати по Т-04-12, це територіальна дорога, і виїхати на стару трасу. Тобто ви можете подивитися вже скільки побудовано і стільки нам залишилося ще добудувати на цей рік. Ну, взагалі, це будівництво вражає. І ну, я впевнений, що у нас буде добудована ця траса до кінця 2021 року, як перед нами поставлено амбітне завдання. Але ж, якщо я не помиляюся, договір до 2023 року. Да, згідно мов договору, у нас встановлено до 31 грудня 2023 року срок будівництва цієї дороги. Але у нас встановлено завдання таке, щоб ми добудували до кінця 2021 року. Для цього ми провели тендерні процедури, це взагалі теж таке ноу-хау, бо ми торги проводили на всю ділянку траси, і на всі 29 кілометрів, і з принципом проєктую, будую, тобто підрядна організація отримала не тільки будівництво, а і ще можливість проєктувати цю дорогу. Для чого це? Бо ну, це досвід. Ми вже отримали такий негативний досвід, коли проєкт робить одна організація, потім підрядна організація отримує проєкт і каже, там треба отак от переробити чи так переробити. Це приводило і до конфліктів, затягування часу, бо проєктна організація повинна направити проєкт на доработку. А зараз у нас ми отримуємо, нас цікавлять як мешканців України і нас як замовник цікавлять гарні кілометри, гарна дорога, якісна, яка побудована не за 10 років, яка побудована за час, який вже ми можемо користуватися її, тобто за короткий термін. Дякую вам за відповіді. Наймасштабніше будівництво, так називають роботу над трасою Н-31. Чому саме так, ми сьогодні змогли почути. Дякуємо за відповіді виконуючому обов'язку начальника служби автомобільних доріг у Дніпропетровській області, нашому спікеру, гостю Олександру Коломійцеву. Вдячні вам за прес-конференцію. Дякую. Ну, а з вами була Анна Кравчук, прес-центр телеканалу «Відкритий». До нових зустрічей і не перемикайте.